Вітаю, це Власова Лайф, і тут завжди все максимально у режимі хард. Вибори без вибору. Путін трохи не добрав до планки справжнього диктатора. Не 99% підтримки, а лише 88%. На Русі новий старий або старий-старий Керманич. Ціле покоління вже не застало інших президентів, виключаючи Дмитра Медведєва, який сторожив крісло і був фактично пробником самого Путіна. Після так званих виборів диктатор зробив ряд гучних заяв і про створення санітарних зон в Україні, і про війну із НАТО. На що звернути увагу, а що лише білий шум для скріпоносного народа, говоритимемо з політологиною Олександрою Решмеділовою. Вітаю тебе. Мої вітання. Першими поздоровили Путіна лідери Гондурасу, Північної Кореї, Нікарагуа та Венесуели. Ну, думаю, що Талібан трохи затримався, бо шукав Віслюка, з яким передати вітальні грамоти. А от як ти вважаєш, що Путін легалізувався ще на 6 років, чи все ж таки його легітимності щось загрожує і є питання? Ну, з питання, як про яку легітимість ми говоримо, про внутрішню чи зовнішню? Для внутрішнього спожитку це, вибачте, свято демократії, ми його так в лапки візьмемо. Воно було зрежисовано, і сценарій був таким, щоб показати не просто одностайність, одноголосність, а умовно певну монолітність, що перед всіма зовнішніми загрозами всі єдині як один, і врятувати всіх може виключно одноосібно той, кого намагаються показати, що обрали. Але чи справді так? Можна сказати, що коли є зовнішні загрози, ну, наприклад, я не знаю, там, атаки на НПЗ, да, або там дронова загроза. Зрозуміло, що вони до того не звикли. І може бути додаткова згуртованість не навколо Путіна, а навколо влади. Завжди в кризовій ситуації народ гуртується навколо влади. Давайте скажемо, ми це теж знаємо і по собі в тому числі. Це інстинкт виживання, це бажання втримати вертикаль влади. З іншої сторони, оце бажання показати черги, розтягнути вибори на 3 дні, показати певний ажіотаж, створити накал інформаційний, що начебто будуть якісь атаки. До речі, цей фон залишається навіть і після самих виборів, да? Тобто будуть якісь там концерти відбуватися, якісь масові заходи, а фон інформаційний, що начебто небезпека небезпечна. Ось Путін попри все вийде, але ж ви думаєте, подивіться, в яких ми умовах живемо. А в яких ви створюєте умови, в яких живуть ваші сусіди, такі як ми, вас це не надто хвилює. Воно все одно сприймає це через власну призму. Тому внутрішній спожиток – це окрема історія. І я навіть не думаю, що ми до кінця розуміємо, що ж там насправді відбувається. Тому що, давайте скажемо, це викривлена інформація. Ніякого зрізу, спостерігачів, нормального розуміння того, що взагалі відбувається, ну, немає. І створити дуже важко. Тобто це якісь поодинокі канали інформації. Десь це більше чутки, сіра інформація, телеграм-канали, соцмережі, повідомлення тощо. Можливо, якісь інформація з вуст в уста, в когось якісь там, можливо, родичі, знайомі. Отак ми збираємо інформацію. Як ми інакше можемо про неї дізнатися? Якщо ми говоримо про зовнішню легітимність, тобто, чи визнає світ перемогу Путіна? Насправді, поки неоднозначне питання, тому що ми багато про нього дискутували ще на початку, скажімо, ну, в передчутті, скажімо, цих вже дат, був дослідження в Інституті майбутнього. Ми говорили з Вадимом Денисенко, вони з Ігорем Ташкевичем давали своє дослідження по майбутньому Російської Федерації. Я особисто запитувала, як вони вважають, чи буде визнано перемогу Путіна. Вона настільки зухвала, вона настільки, ну, безапеляційна ця перемога, що, в принципі, навряд чи можу сказати, що взагалі якісь перегони відбулися, да? Що якісь інші команди з'явилися на полі. Це ж взагалі постановка, ну, повна зрежисована. Тому вже почали жартувати і про 102%, і про 99%, і про 200%. Можна скільки завгодно придумати, але
Я не знаю, на якій там відмітці персонально хотів зупинитися Путін, але те, що от намалювали ці там 87 з хвостиком, 88%, це, можливо, та якась цифра, яка його особисто втішає. Я не знаю, може в нього якась там своя власна нумерологія. Але загалом почали ж говорити, що не бачу вони, не чув вони ажіотаж, що люди стоять в чергах, ловляться на дільниці, що стільки охочих і бажаючих, що немає змоги всіх прийняти. Це ще ж на тлі тих закликів, які робив Кирієнко, що треба ж всім голосувати онлайн, що давайте наступні вибори взагалі відмовимося від бюлетенів і не будемо волевиявлення робити в класичний спосіб, а умовно модифікуємо його, і як передовики всі перейдемо. Так же і рахувати простіше, і результат намалювати швидше, і взагалі все просто. Сам Путін, он голосував онлайн. Беріть приклад. Але ні, люди стоять в чергах, попри все хочуть віддати голос. Якщо ми проводимо певну паралель з виборами невизнаного Лукашенка, коли люди стояли в чергах, тому що це був певний електоральний протест. І потім були розмови про те, що все-таки голоси були сконцентровані у Тихановської, як у, хоч якоїсь альтернативи. То зараз про це мова не йде. Навіть ці жарти, які почалися про те, як буде проходити там мовчазний протест, або чи буде він проходити, чи помітить його хоч хтось, ми не особливо бачимо навіть настрої. Хоч якісь, які зріють, чи є якась координація об'єднань, хоч якогось протестного руху. Акція опозиції РФ «В полдень проти Путіна». Чи не вважаєш, що це додало легалізації виборчому процесу? Коли люди штурмують за кордоном виборчі дільниці, а сама Юлія Навальна пишається тим, що понад 6 годин стояла у черзі, з точки зору звичайного європейця чи американця, який не настільки розбирається у сортах росіянської влади та опозиції, та от він дивиться і думає, як люди самовіддано хочуть проголосувати. Тобто, які питання? Явка є, все ок. І якщо частина країн цивілізованого світу не визнає вибори на Росії, які наслідки? Буду по черзі відповідати на питання перше. Чи легітимізує, легалізує безпосередню присутність опозиції? Ну, насправді, мені важко назвати тих гравців, які хоч якось присутні на шахівниці, що це хоч якась опозиція. Особливо якоїсь альтернативи, ну добре, ну зустрічалися з дружиною Навального і з донькою там в Білому домі. Ну окей, я розумію, що запрошували начебто там правозахисну спільноту, іноді якихось там журналістів на різні заходи. Там Давоси, щось, ну в Мюнхенську вже конференцію не запрошували, але на різні, там, на Нобелівську премію, різні, ось де можна було хоч на якихось майданчиках з ними перетнутися. Яка їхня питома вага? Питома вага їхнього слова. Кого вони за собою ось могли повести? Якщо ми говоримо, що це лідери. Оці намальовані відсотки там Даванков 3,76, Слуцький 2,96, Харитонов 3,8. Це що? Це статистична похибка. Це, я не знаю, це не просто намальований результат. Це, хоча я розумію, що це насправді, ну, якщо брати кількісні показники, це достатньо серйозно. Просто в відсотках ні. Але давайте до кінця треба розібратися, яку вони там ще явку точно намалюють. Да? Тому що ми до кінця усе з явкою не розуміємо. Скільки взагалі людей, ну, яка калькуляція, математика. Тому що вибори насправді, це ж не на око так 7-8. Це, ну, чіткі розрахунки. Питання, хто рахує і що вони хочуть отримати в результаті. Але це великий ресурс, це мобілізація державного апарату, чиновників всіх рівнів. Це мобілізація всієї країни. Тобто це такі серйозні моменти. Але давайте скажемо, в них на тлі виборчих процесів почався умовний парад зрад. Так? Вони чекають на оголошення, там хто зливає, наводить інформацію на їхні там об'єкти. Да? Вони будуть зараз, ось оголосять умовно повноцінно результат, це підрахують, відсвяткують, станцюють салют, а далі у них почнеться, зрозуміло, вже анонсовано, почнеться полювання на відьом внутрішніх.
І я впевнена, що і опозиції тій самі, якщо її так можна назвати, хоч якісь, всім дістанеться, до кого дотягнуться. Тобто вони таким чином після, я навіть не кажу інавгурації, вже умовно результати, вони вже почнуть ці процеси тайно, явно, вони будуть реалізовані. А другий момент, якщо були люди, які умовно хотіли, в них був запит на сильну руку, і вони хоч якось побачили, хоч якусь загрозу, вони могли підтримати, ну або хитнутися в бік умовно, ну хай вже умовно робить все, що хоче, яка вже різниця, згорила хата, нехай горить же сарай. Я не виключаю, що є такий оцей колективний стадний рефлекс, особливо коли це взагалі не провітрювана якась атмосфера, кімната, а Російська Федерація настільки інкапсульована, тобто вже всі, ну дивіться останнє інтерв'ю Макрона, він чітко визнав, що це авторитарний режим. І це дуже м'яке формулювання, давайте скажемо. Це найбільш м'яке з того, як це можна характеризувати. Тобто це ж для, не для кого вже не секрет, що відбувається з російським режимом, яка конфігурація склалася, складається і буде складатися. Тому про легалізацію, ну, картинку, яку намалюють, яку будуть транслювати, давайте скажемо, що Російська Федерація має розгалуджену мережу своїх інформагенцій, різних ЗМІ, пропагандистських всяких. Вони це будуть транслювати так, як їм є вигідно, і створювати картинку. Але давайте не забувати, що все одно є колективні звернення країн ООН, більше 50 країн засудили безпосередньо не тільки на непідконтрольних територіях нашої країни, але й в Грузії, в Гагаузії, в інших країнах. Всюди, куди оці клешні щупальця цієї гідри російської потяглися, вони намагалися умовно створити оцей свято демократії, знов таки в лапках, в усіх територіях, які їм не належать. Це засудили. Ну, ми знаємо, поляки там виступили з заявами, інші країни. Але ж питання в іншому, що наскільки це знов-таки буде питома вага і критична маса. Тому що здається, що 50 країн – це багато, але коли це 50-160, то це недостатньо. Да? Ну, ми розуміємо, що треба розуміти пропорції, треба, щоб цього було більше. Це не означає, що не має бути заяви від 50. Це теж важливо. Але хотілося б, щоб світ тверізів. І світ розумів ті процеси не просто, щоб йому потрібно було це постійно доводити, а це вже настільки доконаний факт, ця зухвалість в поведінці, що вона насправді має давати певне прозріння багатьом лідерам. Слухай, говорив Порошенко, яких вам ще реформ не вистачає? Так і тут, яких ще доказів не вистачає, що має ще статися, щоб світ зрозумів та задекларував, що Путін – диктатор? Якщо ми говоримо про інституціональні моменти і класифікації, ну там є безпосередні чинники, по яких відповідає, ну відповідність може бути вважати по перехідним авторитарно-тоталітарний режим або диктаторський. Всі ці моменти зараз взагалі є термін спін-диктатори і є взагалі змішані форми. Тому є ознаки диктаторських режимів, які маскуються під демократії. Вагон всього відбувається в сучасному світі. В цьому метамодерні настільки розгалуджена і викривлена правда, що насправді мені здається, що це реально очевидні речі, як нам здається. Але якщо ми говоримо про юридичні моменти, щоб це визнавали, щоб це був загально прийнятий словник, вокабуляр, щоб ми використовували це, а не цуралися, або навіть, знаєте, так якось суперечливо використовували, думаючи, можна вже цей термін брати в оборудку, чи ще не можна. Ну, давайте починати елементарно з себе. Щоб світ говорив, треба говорити і нам в тому числі. Тому називати речі своїми іменами, робити заходи і робити дії, висвітлювати моменти, які ми можемо, транслювати правду, яка відбувається. Тому що Росія що робить інформаційно? Вона просто передавлює іноді там своєю пропагандою кількісним складником, вона просто розташовує ті меседжі, які іноді транслюємо ми. Тому це треба теж враховувати. У 2023 році Гарі Каспаров на антивоєнному форумі в Берліні сказав, що вплинути на ситуацію можуть тільки події на фронті. Чому тоді ми не бачимо допомоги Україні або добровольцям РДК з боку російської опозиції?
Ну, давай для початку скажемо перше, що росіяни не просто етнічні, а навіть з громадянством воюють на нашому боці, і треба, можливо, це треба більше висвітлювати, або в цих реаліях треба було на цьому сфокусуватися і додатково висвітлити. Є питання там знов-таки кількості і інших моментів, але це не просто одинокі випадки. Ну, можна сказати, що є серед, зустрічаються ті, які обирають нашу сторону. Тому, чи змінить ситуація на фронті? Перше, наше головне завдання, щоб театр бойових дій відбувався не тільки на нашій території. Щоб вони розуміли, що війна і до них в гості приходить. Якщо от ми говоримо, там у нас нещодавно було сповіщення, там тисячна сирена, да? Ну, умовно, там, скільки тривог ми порахували, скільки це в годинах, днях, місяцях. Ми живемо не просто в важких психологічних умовах, ми живемо з постійною загрозою для нашого життя, постійно. Вона перманентна, вона нікуди не дівається. Росія так не живе. А хоча це штанго, які танцюють двоє, да? Ну, тобто в цю гру можна грати вдвох. Тому загалом я не можу сказати, що ситуація там на фронті, вона вже визначена, що всі розуміють. Давайте скажемо чітко, ось ми сьогодні згадували там того ж самого Макрона, він чітко сказав, що ну, Європа для себе визначилась, які сценарії для них неприйнятні. Ось перемога Російської Федерації для них неприйнятний сценарій. Там не звучить, що для них прийнятний і першочерговий сценарій перемоги України. Так не звучить. Але для них перемога Росії – неприйнятний сценарій. Тому вони будуть допомагати Україні для того, щоб ця перемога не була можливою. Да? І різні ось моменти там, обговорень, дій, зустрічей різних форматів, вони направлені на те, щоб зупиняти Російську Федерацію, не дати їй рухатись далі, тому що там такі амбітні плани, ось ти перераховувала спочатку якраз заяви, які були сказані, але там серед заяв було сказано, заважали американці, наприклад, та росіянам проводити вибори. Американці ж не роблять ніяких альтернативних заяв, спростовуючи ці заяви, не роблять. Слухай, ну після оголошення попередніх результатів Путін поїхав у гостинний двір у свій передвиборчий штаб. І там він наробив кучу заяв. Ну, наприклад, про те, що можуть бути створені санітарні зони в Україні, щоб убезпечити Білгород. Мова йде про Харківську та Сумську області. І що це? Чергове залякування? Не без того. Впевнена, що тверезо, спокійно треба ставитися до цих заяв. Питання в іншому, що він не зробив ніяких заяв, а, наприклад, на які очікують альтернативні політики, крім Макрона, ну, умовне, там табір Орбана і решти, які вважають, що якщо нам не передавати зброю, ну, не надавати нам допомогу, то Російська Федерація прийде і сама запропонує сідати за стіл переговорів. Путін же не вийшов, не сказав, я готовий дипломатично вирішувати питання, готовий перестати стріляти, все, давайте сідати розмовляти. Натомість він заявив, що не проти мирних переговорів з Україною, але на умовах російської сторони. І це не тому, цитата, що в Україні закінчилися патрони. От як ти це прокоментуєш? От тут я якраз буду апелювати до попереднього питання з Каспаровим, я думаю, що тут найкраща відповідь буде все одно на фронті. Тому що ось поки, я скажу, що добре, що в нас не закінчилися патрони. Тому що змушувати нас до якихось дій, ну, такої капітуляції змушеної, да, якоїсь там, через якусь там брак чогось, дефіцит, незмогу, да, незалежно людей, набоїв, дронів, артилерії тощо. Так, ну, це не той варіант. Питання в іншому, як зробити так, щоб Путін, ну, умовно, там, були запитання, от я сьогодні згадувала про того ж Макрона, його запитувала пані Мосійчук, а як вони дивляться, наприклад, щоб відкрити другий фронт, да, і
ділити увагу Путіна, якщо ми говоримо про військові дії. Була чітка відповідь від Макрона, що Європа не буде робити наступальних дій. Україна поки теж не робить наступальних дій. Так, у нас позиційна зараз стадія, і все одно ми в наступ не йдемо. Але питання, що Росія може йти в наступ? Чи вистачає нам всього, щоб ми їх елементарно принаймні стримували, да, і давали їм повноцінну відсіч? Тут насправді головне, щоб не було ось знов таки затягування по часу, бо ми бачимо, які ось моменти по наданню допомоги, пориві інших моментах. Ось з цими моментами Путін точно грає, і на цьому він грає. Йому цей додатковий час, він точно на руку. Як будуть діяти ми і наші партнери, ну давайте слідкувати. Слухай, ну от Макрон, який зараз є таким новим яструбом Європи, він раптово на третьому році війни публічно зайняв таку дуже жорстку позицію щодо Кремля і почав говорити про введення військ в Україну. Ну, ми всі пам'ятаємо мемчики на початку війни, як Макрон безкінечно там телефонував Путіну, благав його зупинитися. А чому от відбулася така різка зміна позиції французького лідера? І це дійсно зміна позиції, чи це гра на публіку напередодні виборів? Ну, для початку треба сказати, яких виборів зараз не йде мова. Про внутрішню французьку кухню, це, скоріше, більше вибори Європарламенту. А далі можна сказати, що можуть впливати фактори, наприклад, відповідальності. Макрон сам сказав в інтерв'ю, що до нього це персональна відповідальність. Він, до речі, на відміну від там Олафа Шольца, він якраз там питання або транзиту, цей перехід від мінських домовленостей до відмови від них, так? Він застав, а Шольц вже ні. І Макрон якраз і ніс ще свою відповідальність за ті рішення, які приймалися колективно в Європі. І питання в іншому, що буде зреалізовано, які будуть дії, тому що, що би не вирішив собі Макрон, треба чітко розуміти, що б він не пропонував, без внутрішнього рішення всередині України, без голосування українського парламенту ніякий контингент сюди зайти не зможе. Давайте це уяснимо. Хто б нам що не пропонував, це буде лише пропозиція, допоки ми самі не захочемо це зробити, 226 голосів і працюючий парламент. Це теж фактор, який крайні нам необхідний для того, щоб будь-яке рішення, яке найнеобхідніше, найвдаліше, було прийнято. А якщо це не так, і Україна проти, або ми бачимо інакше, це теж треба розуміти, яка всередині обстановка. Далі, чи буде вслід за Макроном, наприклад, це буде певна такий парад заяв, який може бути парад заяв, який може, наприклад, Макрон задає тон і його підхоплюють інші країни. Ну, наприклад, заговорили, що Фінляндія не виключає можливості надання нам свого там теж контингенту. Це поки все, що звучить, але це теж поки на рівні розмов. НАТО буде посилюватись, Європа буде посилюватись. Це стосується в першу чергу оборонки і нарощування безпосередньо своєї міцності, своїх запасів, свого виробництва. Це вони точно будуть. Будуть будуватися великі бази натівські і, можливо, поближче до нас. Наприклад, одним з таких плацдармів по будуванню нової бази НАТО може стати Румунія. Про це вже стає питання інвестицій і швидкості створення. Але загалом те, що Європа почухала потилицю і зрозуміла, що війна може бути близько, це точно. Але знов-таки повертаюсь до початку програми і твоїх заяв. Але же Путін почав говорити, да, про війну з НАТО. Ну так, він заявив у тому ж гостинному дворі, що не виключає, що це протистояння з НАТО і це буде неізбіжно. Це реальність і війна може перейти в... Якщо ми говоримо про НАТО і про цю невідворотність цієї війни, давайте подивимося на інші альтернативні заяви. Ну, наприклад, кандидат в президенти Дональд Трамп ясно заявляє, що якби він був у керма, Путін ніколи б не напав. Ну, умовно, що був би такий сильний президент Сполучених Штатів, що ніколи б не напав
Путін. Йому вдавалося скільки років його втримувати. Я думаю, що Європа насправді ось в цій ілюзії стримування і недратування умовно звіра знаходилося довгий час, але не допомогло. Відкусили і руку, і ногу, і вже підкрадається далі. І вже чітко розуміють, що апетити у Путіна не зменшуються. Він ось в плані апетитів точно не виснажений, а може навпаки вкрай голодний. Але в іншому випадку, коли ми згадували сьогодні того самого Орбана, він каже, перестаньте давати умовно зброю, і хай зупиниться на тому, що вже відкусив, і не до нас не прийде. Але це дуже хибна позиція, тому що прийде і до вас в тому числі. Не встигнете ви навіть оговтатись. Тому мені здається, тут важливість все одно демонстрації консолідації. Тому що якщо почнеться всередині НАТО, зараз дуже сильні різночитання, зараз вони теж, ми про вибори згадували, вони стоять напередодні безпосередньо прийняття все одно рішення, хто стане новим очільником. Як ви знаєте, наприклад, більш таким прогнозованим начебто вважається Марк Рюте, голландець, да? А є інші альтернативні кандидати, наприклад, від Румунії. І, до речі, щоб була хоч якась умовно вибір, да, альтернатива. І якраз кандидата від Румунії буде підтримувати вже офіційно угорська сторона. Тобто всередині НАТО зараз почнуться теж умовно різні групи. Може це будуть знов такі голуби і яструби. Хто з них буде домінувати, ми зараз теж не можемо сказати. Європа не дезавантажила всі ці процеси. По Макрону повертаючись, він зробив заяви, але будемо чекати з чим і коли він приїде до Києва. Що йому буде покласти на стіл і показати ось прикладні досягнення наших попередніх домовленостей. Він не може вже приїхати з пустими руками. Тому тут питання, наскільки швидко Європа буде приймати рішення. Зараз ситуація на фронті дійсно вкрай важка. Чи отримуємо ми допомогу від США? Або ж нова конфігурація союзників у Європі нам допоможуть перш за все зброєю? Ну, давайте для початку скажемо, що ми важливі отримуємо транш від Євросоюзу. Перший там 4,6 стається на цей рік, який нам дуже важливий в бюджет. І сподіваюся, що всі постачання, оця фінансова допомога, вона буде йти безперебійно, хоча би її домовились не переглядати. Це вже досягнення. З приводу американців. Декілька там може бути сценаріїв, тому що ви знаєте, що одну палату пройшли, зараз питання в другу, але є небажання або певна пробуксовка з боку спікера Джонсона. Да? І достеменно невідомо, чи зможуть зараз проголосувати допомогу по Україні, тому що республіканці все-таки виставляють більш пріоритетним питання кордону. І грають на цій карті, що вони з цим хочуть розібратися. А також давайте скажемо, що і не все одностайно одноголосно по допомозі Ізраїлю, як і неочікувано. Здавалося б, що там лобісти більш довготривало на арені працюють і могли б результати бути більш прогнозованими, так? Ну, але ми поки знаходимося в рівних позиціях невизначеності, чи отримають і Ізраїль, і ми, і Тайвань допомогу, на яку очікують. Всім вона потрібна. Тому говорити, що є реальність, так, можуть бути додаткові програми вливань, можуть бути гучні заяви, як, наприклад, знов таки від Трампа в бік Зеленського, да, якась там знов така черговий виток. А давайте, ну, тобто гучні заяви можуть бути, але давайте це все як додатковий пил, як таку певну інформаційну піну відкидувати. Дивитися осад, да, коли спускається ця піна, що там в сухому залишку залишається. Впевнена, що все одно, якщо Америка хоче залишатися ключовою по вазі там слова країною, лідером і в НАТО, і загалом в світовій конфігурації, вона не може прогавити цей процес. Якщо допомога Україні від Америки не пройде або буде ще довше гальмуватися, їм буде важко пояснювати, чому якісь країни допомагають, а вони не можуть це питання вирішити. Це питання не просто іміджу, це вже така ситуація, від якої почнеться відлік втрати ініціативи, втрати лідерства.
Тому їм треба з цим питанням вирішувати, але бачимо, що поки є багато різних перепон, і судячи з виборчих перегонів, ці перепони поки не зменшуються. Їх може бути навіть більше. Якщо виграє Трамп, до речі, у Роззмі його прям таки активно підтримують і сильно за нього вболівають. Так от, Трамп в одній зі своїх заяв сказав, що якщо він буде президентом, то завершить цю війну за один день. Тож, гіпотетично, якщо він таки переможе на виборах, чи стане він підтримувати РФ, чи навпаки буде на боці України? Для початку. Зараз зарано говорити, чи має вже Трамп перевагу над Байденом і буде нарощувати свою популярність. На сьогоднішній день свіжі опитування показують, що Байден, я розумію, що це не надто там суттєві переваги, там в декілька голосів, ну, умовно, там 1%, іноді 2, але у Байдена поки є перевага. Тут питання в іншому, чи є ще запас, певний люфт зростання у Трампа. На певному етапі він як альтернативний кандидат опозиційний, непривладний, буде впиратися в свою стелю росту. А у Байдена буде залишатися ще стеля росту за рахунок того, що є люди, які зазвичай голосують за діючу владу, які можна мобілізувати за рахунок просто апарату державного. Так? Ну, тобто є оцей ще запас додаткових голосів, які можуть переважати. Те, що вони будуть йти ні здря в ні здрю, це точно. Питання там, ви ж знаєте, важка система і кокусів, і багатьох-багатьох моментів. Там, думаю, не все так просто. Це не просто пішли в скриньки, кинули свої бюлетні і порахували. Там, ну, серйозна багаторівнева система стримувань і противаг. Тому я думаю, що важливо. По Росії. Що би не казав Трамп на етапі перегонів, немає нічого спільного з тим, що він буде робити, навіть коли він стане президентом. Стаючи президентом, він не персона, не особистість, він функція, інституція. Він буде робити те, що буде вигідно і потрібно для Америки. І його цим всім будуть стримувати, затискати всі решта балансів, стримувані противаг, про які я знов таки згадував. Наступний етап. Треба розуміти, що Росія для Америки, для Сполучених Штатів не є ворогом. Ніде не задекларовано, що Російська Федерація ворог для Сполучених Штатів. Для них вся боротьба і вся конкуренція точиться тільки з Китаєм. А якщо для них Росія – це фактор стримування Китаю, або, я не знаю, це може бути все, що завгодно, там, больова точка Китаю, або навпаки, це можливість збалансувати політику Китаю, впливати на політику Китаю ще якось, то вони це будуть використовувати. І вести свої комунікації, які ведуться, росіяни з американцями ведуть комунікації, формальні і неформальні. Це треба теж розуміти. І тверезо розуміти, що немає тільки своїх чужих, наших і не наших. У різних країн є різні рівні інтересів. Допоки нам декларується зараз, що Сполучені Штати не допустять там припинення допомоги Україні, це важливий для нас меседж. Їх підтримують всі ключові наші партнери. Усі зустрічі там, до речі, і з Туском, і з Дудою, і з заяви Веймарського трикутника, і багато інших, вони для нас всі позитивні. Вони нам не шкодять. Принаймні на рівні заяв, як воно буде там на практиці, будемо дивитися. Тому загалом будемо сподіватися, шанс на те, що Америка спромогнеться і надасть нам допомогу, можливо, різними сценаріями, як вони її намагаються там протискати, але він залишається. Тому що не можна казати, що все пропало, зливаємо воду, знаєте, ну вже все очевидно, все зрозуміло, умовно там, фініто. Ні. Саме тому давайте не забувати, що ключовий меседж, який транслював і Макрон в своїх інтерв'ю, і Байден, і, до речі, навіть Трамп, всі визнають це надзвичайну звитягу, подвиг українського народу. І те, як ми боремося, як ми протистоїмо ворогу, не можна не поважати. Це наша найбільша сила. І допоки в нас є можливість давати супротив, поки ми видаємо відсіч ворогу, до тих пір ми залишаємося в грі
і ми залишаємося на цій шахівниці, і в нас є всі шанси, і давайте це сповідувати і розуміти. І розуміти, що Російська Федерація тільки створює ілюзію бажання вести перемовини. Ніяких сигналів про реальне бажання дипломатичного вирішення питання і перепинення, принаймні, вогню ми не спостерігаємо. Раз ми заговорили про вибори, то не оминути і нашу ситуацію. Чи будуть наші союзники наполягати на виборах в Україні, бо навіть у диктаторській Росії їх проводять? Такі заяви можливі, але я впевнена, що наполягати не будуть. Це внутрішнє суверенне право України, і нам вирішують. У нас є своя голова, умовно, на плечах, жодна країна не може нам сказати, коли нам проводити вибори. І взагалі потрібно відходити від практики, коли ми чекаємо від когось якогось сигналу, як нам діяти. До тих пір ми постійно знаходимося в керованій, залежній позиції. Я розумію, що ми залежні можемо бути десь ресурсно, десь, але не в прийнятті рішень. Тому треба шукати варіанти, розуміти, як виходить ситуація. Але загалом вибори, як важливий елемент розвитку демократичного суспільства, за яке ми воюємо в тому числі, це частина наших цінностей – зберегти демократію. Це важливий елемент, це треба теж розуміти, і цінність цього процесу, і збереження його – це теж важливо. Сподіваюся, що все-таки вибори в якійсь, принаймні, близькій перспективі все одно будуть нашою реальністю. З одного боку, вибори потрібні, і українці хочуть перезавантаження, ну, особливо парламенту. Але тут багато питань є, як будуть голосувати військові, як зробити їх вибори прозорими, як проводити голосування на тимчасово окупованих територіях. Як з цим розібратися і чому від влади не йде такий меседж реальний, зрозумілий? Я поясню. Талочку, справа в тому, що якщо ми говоримо про президента, то він є гарантом Конституції, а не її тлумачем. Він не мусить роз'яснювати її. Для цього є Конституційний суд. Сподіваємося, що все-таки буде висновок Конституційного суду, і ми почуємо, яким чином ми насправді потрапили в обставини, в яких ніколи країна не була. І як з них виходити, нам буде потрібно ще відпрацювати цей механізм. Давайте розуміти, що це дуже такі непрості, делікатні моменти не тільки необхідності, да, потреби, але й важливості, а також відповідальності за ці вибори або процеси, які можуть бути запущені паралельно. Наскільки вони є рятівними чи руйнівними? Багато питань, реально дуже багато. Але в той самий час давайте скажемо, що давайте недооцінювати вагу і важливість того, що в нас працював і працює парламент, Кабмін, президент, тому що це все могло не працювати. І ось тоді, як вже казала сьогодні про те, що ми об'єдналися навколо влади, і це, можливо, в певному моменті нас не просто об'єднало, врятувало. Для того, щоб все взагалі не розповзлося і не лускало. Ми, напевне, знаєте, таких на автонастройках якихось летіли якийсь певний час, але вистояли, це теж треба розуміти. Тому парламент може зараз хитатися, ми знаємо, є проблеми там із присутністю, явкою, з бажаннями, з голосуванням, різні групи задіяні, і ми бачимо, що іноді якісь групи не бажають підтримувати ініціативи влади. Ми бачимо, наприклад, там Європейська солідарність, Голос не готові. Та є там, особливо по питаннях мобілізації, ми знаємо, по інших питаннях. Десь якісь групи навпаки додають додаткових голосів, забезпечуючи голосування там не тільки «Слуги народу», а десь там група «Бойка» може дати голоси, ще якось. Вони викручуються з того, що є, і грають тими картами, які є. Питання ж в іншому, що краще хай буде працюючий парламент, навіть такий недосконалий, ніж повна його відсутність. Це теж треба розуміти в цих реаліях війни. Ворогу точно на руку, щоб наша система владна сипалася просто, між пальці прослизала. А ось тут, наскільки відповідальні наші парламентарі, наскільки вони все одно разом і на одній хвилі з народом, от тут треба розуміти, чи кожен про свої власні інтереси. Тому, от так. Я дякую тобі за розмову. Побачимось.